будуть притаманні що чоловіку, що дружині. Це любов безпосередньо, це віра. Віра в Бога, віра в любов, віра в щастя, тобто духовна любов. Далі, це свобода дій, але вона побудована саме на довір'ям. Щирість, щедрість, жертовність. Не всі члени нашої команди вважають так це слово, але от висловлю цю думку, що якщо я люблю, я готовий заради цієї людини абсолютно на що. Так, відповідно, ця людина також любить мене і готова на цю жертовність також. І, звісно, це відповідальність очікуваним результатам, так? Очікування один від одного, все це у взаємності. Це спільний пошук, вибачте, не змогли переклад зробити, точок соприкосновення. І саме з цієї точки розширюється простір цієї сім'ї. І дуже мудрою була думка про те, що повинен бути духовний учитель. Так? Це може бути наставник, джерело, до якого можна звернутися, якщо в якійсь точці стосунки так, ну, не виходить, десь щось відступитися, або що, тобто наявність духовного вчителя саме. Дякую. Будь ласка, ще наша команда не дуже гарно всі обговорювали, якими я би це мають зробити, як чоловік, так і жінка. Нам наш єдиний чоловік допомагав у виборі цих якостей, і кожен з нас по декілька цих якостей сказав. Ми все-таки розділили на якості жіночі і чоловічі. От для жінки, з нашої думки, притаманні такі якості терпіння, турбота, підтримка, ніжність, жіночість, в деякій мірі покірність, а також створювати сімейний душевний жар залишок сім'ї. Для чоловіка притаманні наступні якості, як відповідальний, сильний, надійний, вміти прощати дружині її слабкості, бути відданим і вірним. Ми вже не будемо повторювати те, що не повторювали, не складніше. Наша команда хоче доповнити те, що спільне, що дружина і чоловік мають мати спільне. Це вміння прощати, стриманість, тобто емоційна стабільність, вірність один одному, поважати інтереси іншого, взаємодопомога, привноваження егоїзму та альтруїзму заради інтересів сім'ї, дивитись в один бік. Тобто, якщо чоловік дивиться в одну сторону, тобто і жінка теж повинна йти за ним, не обмежувати внутрішню свободу. Але також ми ще розрізнили чоловіка та жінку. Чоловік має бути ніжно-сильний, а жінка має бути сильно-ніжна. Чоловік має готовність брати на себе відповідальність за сім'ю, а жінка має брати готовність підтримати починання чоловіка у всьому. Дякую. Дякую всім. Ну, власне, мені здається, всі підрухи наші висловились. Ну, от наше бачення в даному форматі, звичайно, я бачу, зійшлося до того, що якось відокремити чітко їх можливо, але чи варто? Вони десь в сім'ї однозначно викристалізуються, да? В кожній сім'ї окремо. От наше бачення того, що, напевно, не першою точкою щасливої сім'ї є спільний світогляд. Якщо в сім'ї є спільний світогляд, тоді на ньому можна будувати будь-які напрямки розвитку сім'ї. І тоді це стає шляхом, коли вже нічого немає слів, вже немає можливості вирішити якісь певні питання, от саме певні світоглядні моменти допомагають перейти до наступної сторінки. Адже ми знаємо, що дуже часто завершення чогось одного в житті є початком чогось іншого. Ну, а тепер я пропоную послухати думки наших експертів, які, ну, напевно, найкраще володіють питаннями, що ж не вистачає їхнім папам і мамам.